Експертиза встановила, від чого померли двоє далекобійників. Про соціалізацію засуджених після закінчення строку відбування покарання говорили в кризовому медіа-центрі. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Три з половиною проміли алкоголю у крові. Далекобійники, яких знайшли мертвими у Варварівці біля одного з придорожніх готелів, померли від алкогольної інтоксикації. Про результати експертиз розповіла речниця Нацполіції Олена Бережна. За результатами проведення судово-медичних експертиз можна вже говорити про те, що далекобійники в місті Миколаєві померли від надмірного споживання алкоголю. Спочатку була проведена судово-медична експертиза тіл загиблих, в результаті яких було встановлено, що у крові померлих було виявлено близько у кожного з них близько 3,5 проміли алкоголю. І за результатами додаткової експертизи на вміст сурогатних речовин та метилового спирту було встановлено, що цих речовин не було виявлено. Отже, говорити про те, що вони могли отруїтися якимись сурогатними речовинами, не можна. Поліція звернулася до Держпродспоживслужби з проханням перевірити всі заклади, в яких харчувалися та вживали алкоголь далекобійники, з метою їхньої перевірки. Нагадаємо, 14 грудня правоохоронці знайшли мертвими двох далекобійників. Тіло одного з водіїв було у вантажівці, іншого – у кафе на території стоянки. Ще трьох чоловіків того ж вечора госпіталізували. Після отримання медичної допомоги 15 грудня водії повернулися до роботи. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. На завтра заплановано розведення миколаївських мостів – Інгульського та Південнобузького. Про це повідомляє комунальне підприємство «ЛО Автодоріг». Передбачається, що мости будуть розведені з 12 до 13. Пов'язано це з тим, що з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийде середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». Про дотримання прав та соціалізацію засуджених після закінчення строку відбування покарання говорили у кризовому медіа-центрі. Серед присутніх – представники прокуратури, центрів пробації, Державної міграційної служби, регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги тощо. Актуальні питання – паспортизація колишніх ув'язнених та їх працевлаштування. Будемо намагатися обговорити результати наших моніторингових візитів до усіх фактично колоній, які є на території Миколаївської області. В цьому році я їх всі об'їздив, тільки не доїхав до Казанківської колонії. Чому? Тому що були інші питання службового характеру. Досить багато осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, зверталися з певними скаргами. Про це ми зараз будемо говорити. Це питання, які стосувалися саме надання десь і медичної допомоги, десь і побутового влаштування. І саме найголовніше для нас, яке питання сьогодні буде обговорюватися, це те, якими вони увійдуть в наше суспільство після звільнення. Що вони будуть робити? Чи вони будуть працювати? Чи матимуть вже можливість отримати соціальну допомогу, якесь працевлаштування? Чи матимуть вони взагалі будь-які документи? І також лікування, тому що дуже багато людей звільняються вже з якимись хронічними захворюваннями, які необхідно потім вже в стаціонарі доліковувати. На Миколаївщині, згідно даних поліції, цьогоріч зафіксовано збільшення рецидивної злочинності майже вдвічі, розповів Вадим Жепало. Школярів на пішохідних переходах. Їх встановили на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеєвської та проспекту Центрального. Сергій Василика – водій. Проспекту Миру їздить на роботу. Сергій Василика каже, фігурки школярів позитивно впливають на поводження водія на цьому пішохідному переході. Мені ярко в очі кидаються. Вони яскраві, впадають в око. Багато аварій, багато людей збивають на пішохідному переході. А так здалеку видно. Водії пригальмовують заздалегідь. Вже усі дивляться, незвично. Так скрізь по місту встановили б. Напевно, менш різних ДТП було б. Олена Петрова – мати 5-річної Каміли. Жінка говорить, встановлені фігурки мають вплинути на поводження водіїв на аварійно-небезпечних пішохідних переходах. Я вважаю, звісно, що позитивно, тому що дуже багато зараз в даний момент случається аварій. А для нас і для наших діток це дуже-дуже добре, що вони тут стоять.
За ініціативою волонтерської платформи «Мрії дії» фігурки школярів встановили на пішохідному переході на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеївської та проспекту Центрального. Член платформи Костянтин Скоріні каже, ці об'єкти встановлені у пілотному режимі. Волонтери планують провести моніторинг серед водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Говорить, скільки мають використовувати ці фігурки і де планують їх надалі встановлювати. Щонайменше 5 років я не бачу ніяких проблем, щоб вони там стояли триваліший час. У Вінниці вони вже 5 років стоять. Ми хотіли б всюди, де є нерегульовані пішохідні переходи і які є шляхами дітей з і в школу. Речник патрульної поліції головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталій Душко говорить, до їхнього відомства ніхто не звертався щодо встановлення фігурок школярів. Управління патрульної поліції Миколаївській області відправить припис на департамент житлово-комунального господарства щодо перевірки законності їх встановлення. Згідно ДБН України, на наземних пішохідних переходах повинен бути так званий трикутник видимості. Якщо фігурка не відповідає стандартам, можливо, її буде демонтовано. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв говорить, встановлення фігури школярів було узгоджено з департаментом. Тільки я знаю, в цих ДБНах прописано те, що забороняється встановлення споруд та зелених насаджень. Фігурка не є фактично спорудою, не є зеленим насадженням, яке обмежує видимість. Я не бачу офіційної позиції стосовно цього поліції. Якщо ця офіційна позиція буде викладена, то відповідно і необхідно реагувати на неї. При цьому я бачив по всій Україні встановлені ці фігурки і вони працюють досить непогано. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини. Більше інформації о 19:00. Побачимось.